Пьян, полуобнажен и опасен. В селе Чайка под Киевом водитель внедорожника не справился с управлением и на большой скорости врезался в дерево, а затем в забор дачного участка. Как выяснилось позже, джип принадлежит луганскому бизнесмену Олегу Киященко. К счастью, в момент аварии на тротуаре никого не было. Горе водителя, а также его пассажирка отказывались давать показания полиции и угрожали одной из свидетельниц ДТП журналистке Татьяне Мартынюк. В першу чергу їм дуже не подобалося, що я включила камеру мобільного телефону і почала просто це знімати, оскільки там в повній програмі йшло відмазування. Тобто вони не хотіли, щоб складали протоколи, вони не давали патрульним документи, щоб вони бодай дізналися інформацію про власника. Там все нецензурною лайкою, в мій бік лунали погрози. Врешті, ну, я сказала, що я журналіст, я маю право знімати. От, але там вони казали, ну, ми про тебе щось ще відзнімемо, там, про тебе кіно. От, і, ну, і там нецензурною лайкою були погрози, ну, аж до розправи.